вірус в Україні. 15 регіонів помаранчеві, один почервоніє, у кожному штам Дельта. Черговий рекорд. 2021 сповна компенсував зниження викидів вуглецю в атмосферу через локдаун. Мирний атом знову актуальний. Кілька країн ЄС закликали переглянути ставлення до ядерної енергії. Головні події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Епідемічна ситуація в Україні стрімко погіршується. Країною шириться дельта. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, випадки зараження новим штамом зареєстровано в кожному регіоні України. Тож на сьогодні 15 областей країни перебувають у помаранчевій зоні, а отже під посиленим контролем, зазначив посадовець. Загалом за минулу добу в Україні зафіксовано понад 16 тисяч нових випадків коронавірусу, 471 пацієнт помер. Одужали майже 6,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Херсонщина від 15 жовтня перейде в червону зону карантину. В області перевищено показники у шпиталень. Там заборонять масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків та фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та працівників будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання перейдуть і заклади освіти, де не щеплені 100% персоналу. Це не стосується лише дитячих садків та початкової школи. Нагадаю, останнім червоним регіоном була Сумщина на початку травня. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Через погіршення епідситуації в багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня. А з урахуванням святкових вихідних – фактично вже завтра. Відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині. А за парти повернуться аж у листопаді. Комісія з питань техногенної безпеки загалом радить усім школам країни піти на канікули на тиждень раніше. МОЗ уже звернувся до областей із таким проханням. Нову добу на фронті супротивник почав з обстрілу українських позицій. Поблизу Шумів атакував зі стрілецької зброї. Українському війську без втрат, повідомили у штабі. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни напередодні. Незаконні збройні формування били з заборонених мінометів поблизу Мар'їнки та Красногорівки. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На спідометрі 150, а за вікном руїни Донецького аеропорту. Цю дорогу українські солдати називають дорогою життя. Вона постійно прострілюється ворогом. Бойовики закріпились у терміналі і звідти ведуть вогонь по проїжджаючим протитанковими керованими ракетами. На позиціях під самим ДАПом наші бійці уважно стежать за противником. Він звідси на відстані автоматного пострілу. Та поки на сьогодні тишина. В такі туманні осінні ранки Сашко особливо уважний. Майже до обіду тут стоїть туман, а для ворожих ДРГ він найкраще прикриття. Ой, туман, погано відомості, і мій погано відім, треба наблюдати обережно. Спостерігати частіше. Сашкові ледве виповнилось 20, але вправно воювати він уже навчився. Помітивши рух зі сторони противника в бік наших позицій, хлопець без вагань хапається за кулемет. Українські солдати змушені саме так відповідати на будь-які дії противника. Адже мовчання тут дорого коштує. Позиції буквально всіяні вирвами від ворожих снарядів та мін. Останнього разу бойовики накривали наших хлопців із важкої артилерії. Розривним, замедленим б'ю, щоб для бліндажів спеціальні, які заходять і всередину снаряд розривається без замедлення. Утім, до лінії фронту бойовики підтягнули не тільки артилерію, а й важку бронетехніку, розповідає Максим. Для ворога цей напрям стратегічний. Звідси відкривається пряма дорога через селище Піски на Покровськ. Буває, що чуємо так десь зранку з
5:30, там 6:00, там 6:15, що вони прогрівають свою техніку і сам теж прогрівають це з 22:00 до 23:00, що вони прогрівають її, що вони теж в готовності. В случаю, я ж не знаю, яка в них там буде команда, так піти вперед може. Якщо так сталося, наші солдати готові гідно зустріти ворога. Сил і засобів вистачає. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер», Донеччина. Черговий найманець із Ордло потрапив до рук українських військовиків. За останні кілька тижнів це вже другий випадок. Представники української сторони в тристоронній контактній групі заявили, що це сталося під час чергової провокації бойовиків протягом розмінування ділянки поблизу Золотого. Група озброєних людей з розпізнавальними знаками спільного центру координації та контролю намагалися провести розвідку на залишених українськими військовиками позиціях. Один із розвідників вийшов просто на оперативну групу Збройних сил України та був затриманий. Це громадянин РФ Андрій Косяк. В Україні він перебував у розшуку ще з 2010 року за підозрою в умисному вбивстві. Росія, як сторона конфлікту, несе повну відповідальність за порушення режиму припинення вогню на Донбасі. Країна-агресор незаконно залучає жителів окупованих територій до голосування в РФ, переслідує кримських татар, блокує Керченську протоку та зазіхає на безпеку в Чорному морі. Про це йдеться у спільній заяві учасників саміту Україна-ЄС. Зустріч Володимира Зеленського з очільниками Євросоюзу сьогодні підсумував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, документ підтверджує одну із ключових цілей угоди про асоціацію – подальшу інтеграцію Києва до внутрішнього ринку ЄС. Це стосується перегляду митних тарифів, просування промислового безвізу та під'єднання України до електромережі Євросоюзу. Також, за словами Кулеби, ЄС заявив про тверду підтримку енергобезпеки нашої країни. Брюссель дійсно відгукнувся на наш заклик до офіційних консультацій щодо змін газотранспортної інфраструктури, що надає нові інструменти протидії загрозам Північного потоку-2. ЄС готовий спільно з нами протидіяти використанню газу як енергетичної зброї. І особливо важливо, що і на закритій частині переговорів, і публічно Європейський Союз підтвердив, що до Північного потоку-2 буде застосований третій енергетичний пакет. Міністр оборони США Ллойд Остін відвідає Україну. Візит заплановано на наступний тиждень, коли глава Пентагону здійснить європейське турне. Посадовець, зокрема, відвідає Грузію та Румунію. Завершить подорож Остін у Брюсселі, де зустрінеться із союзниками та партнерами НАТО. Про деталі майбутньої поїздки у Пентагоні обіцяють повідомити згодом. Україна почала облаштовувати державний кордон із Білоруссю. 50-метрові смуги контролю відводять уздовж усього рубежу. Загалом йдеться про загальну площу десятки тисяч гектарів. Але проблема у тому, що ці землі належать або людям, або громадам. Тож подекуди прикордонники не мають змоги встановити на них надійне інженерне оснащення. Понад 200 кілометрів кордону пролягають по території Рівненщини. Як шукали вихід ситуації в цьому регіоні, розкажуть мої колеги. Навпроти нас Республіки Білорусь, населений пункт Борки. Це лінія державного кордону неподалік села Соломир. Єдине, що є рукадний рів, який облаштувала Республіка Білорусь, це 2014 році, який ви зараз проглядаєте. Тут патрулюють українські прикордонні наряди відділу вичівка. Кажуть, нести службу складно, бо рубежі подекуди геть не обладнані. Дана ділянка не забезпечує фіксацію слідів, не обладнана в плані там контрольно-слідової смуги, загрожного паркану, там вторгнення, переміщення осіб. Тож прикордонникам доводиться постійно пішки обходити рубіж, частина якого пролягає через непрохідні ліси та болота. У таких ділянках задіюють дрони. Це літак-розвідник, не бойовий дрон. Це розвідник, контролює повітряний простір, а також наземну ділянку. Можемо роздивитися люди, автомобілі, транспортні засоби, так як контролюємо і дороги вздовж кордону. Також буває іноді сусідів теж дивимося за ними. Та цього недостатньо, кажуть прикордонники, адже лінія має бути захищеною. Ось так, приміром, білоруси облаштували контрольно-слідову смугу. Це піщана дорога, пройти якою непоміченим неможливо. Під час патрулювання ділянки кордону зі сторони України ми спостерігаємо, чи немає на ній слідів
людей, це є порушення державного кордону і визначаються спеціальні завдання. Загалом на Рівненщині пролягає понад 200 кілометрів державного кордону. Є кордон, він фактично демаркований, а не обладнаний. Ми маємо з вами швидкими темпами повністю технічно обладнати і демаркувати повноцінно. Як це має бути в цивілізованих країнах між сусідніми державами. Демаркація українсько-білоруського кордону триває, відколи наша країна здобула незалежність. Зараз по всій Україні відводяться 50-метрові смуги вздовж рубежу. Утім, частина цих земель перебуває не тільки в державній, а й у приватній власності. Тож на таких ділянках прикордонники не можуть облаштувати інженерну інфраструктуру. В перспективі виділяється земельна смуга глибиною 50 метрів, прикордонні знаки, лінія кріплення прикордонних знаків, контрольно-слідова смуга шириною 6-8 метрів, рокадна дорога насипна, загорожений паркан. На Рівненщині загалом вздовж кордону з Білоруссю понад 1000 гектарів землі. Як передати їх у постійне користування частинам Держприкордонслужби, досі міськують місцеві чиновники. Завершити демаркацію рубежу мають до 2024 року. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Долар в Україні й далі просідає. На думку ринкових експертів, причиною такої аномалії став рясний валютний виторг українських аграріїв та металургів. На сьогодні офіційний курс гривні до долара становить 26 гривень 35 копійок. Більше економічних новин далі від Кирила Воронка. Майже 17 гривень за кубометр газу для бюджетників пропонує «Нафтогаз». Про це заявив голова правління компанії Юрій Вітренко. Відповідну угоду можуть укласти на 15 місяців бюджетні та релігійні організації. Вітренко також додав, що можна купувати блакитне паливо у будь-яких постачальників. Однак у більшості з них ціни коливаються на рівні 30-45 гривень за кубометр. Утім, меморандум про пільгові тарифи, підписаний президентом, передбачає, що вартість газу для бюджетних установ становитиме 13 гривень 66 копійок за кубометр без ПДВ та транспортування. Тобто майже 17 гривень. Для побутових споживачів діє річна пропозиція – 7 гривень 96 копійок за кубометр. А для підприємств теплокомуненерго «Нафтогаз» пропонує трирічні контракти за ціною 7 гривень 42 копійки за кубометр на перший рік. Рекордну кількість нових електромобілів придбали українці минулого місяця. Про це повідомили в «Укравтопромі». Там зазначили, що порівняно з торічнім показником вересневий попит на нові електрокари зріс у 2,5 рази. Загалом від початку року першу реєстрацію в Україні пройшли понад 6 тисяч автівок на акумуляторних джерелах живлення. А це на 7% більше, ніж торік. Уже сьогодні понад 230 маршруток не вийшли на рейси в Києві. Столична влада розірвала угоди на 29 маршрутах. Про це заявив заступник голови КМДА Костянтин Усов. Причина – махінації з конкурсною документацією. Шахрайство виявили під час аудиторської перевірки. Зокрема, перевізники вказували хибні державні номери та іншу пасажиромісткість автобусів. А ще надавали неправдиву інформацію щодо екологічності машин та часу оновлення автобусного парку. Крім того, на конкурс заявляли одні автобуси, а документи належали іншим. Київська влада запевнює, що нестачу маршруток компенсують завдяки додатковим силам громадського транспорту та інших перевізників. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Сполучені Штати з листопада планують послабити обмеження для авіаперельотів та відкрити наземні кордони для вакцинованих туристів. Найбільше ця новина потішить жителів Канади та Мексики. Заборона на поїздки до США автомобілем, залізницею чи паромом діяла понад півтора року. Тепер подорожувальники мають виконати лише дві умови – вакцинуватися та ще й препаратом, схваленим у Штатах. Японія в грудні розпочне вакцинацію третьою дозою. Її зможуть отримати ті, хто імунізувався щонайменше 8 місяців тому. У тамтешньому МОЗ послалися на дослідження, які показують, що кількість антитіл до вірусу згодом зменшується. Загалом у Японії вже вакцинували понад 65% населення. Загальна кількість інфікованих перевищила 1,5 мільйона. За минулу добу захворіли 370 людей. У Туреччині знову горять ліси. Полум'я здійнялося в курортному Кемері. За словами мера міста, через важкодоступну гірську місцевість та сильні вітри пожежу не вдається приборкати. З вогнем борються 4 вертольоти, 2 бульдозери та 13 спеціальних автівок. Рятувальникам допомагають працівники лісового господарства та місцеві жителі. За попередніми даними, пожежа в лісі почалася через удар блискавки.
Потужний землетрус магнітудою 6,3 сколихнув грецький острів Крит. Епіцентр підземних поштовхів зафіксували на південно-східному узбережжі. Відчули землетрус і на сусідніх островах. Нині на Криті працюють рятувальники, вони перевіряють стан будівель. Про загиблих і травмованих не повідомляють. І це вже другий землетрус на Криті за останні два тижні. До 29 зросла кількість жертв повені на півночі Китаю. Висока вода затопила частину провінції Шанці. Серед загиблих 14 пасажирів автобуса, який під час паводка упав у річку. Рівень води піднявся через рясні дощі. Пошкоджено тисячі будинків, затоплено 190 тисяч гектарів посівів. Евакуювали більше як 1,5 мільйона жителів провінції. Економічні збитки від повені оцінюють майже у 800 мільйонів доларів. 2021 став другим рекордним роком за викидами вуглецю в атмосферу. Попри зниження викидів протягом минулорічного локдауну, споживання викопного палива знову зросло. 31 жовтня у Глазго відбудеться кліматичний саміт ООН. Там укотре обговорять важливість запровадження екотехнологій. Водночас світові екологічні посадовці останнім часом починають дедалі частіше висловлюватися скептично щодо цілей людства досягти нульових викидів до 2050 року. Так, наприклад, Китай днями заявив про плани побудувати ще більше вугільних електростанцій. І хоча раніше КНР обіцяла скоротити видобування вугілля, таке рішення переглянути вирішили після того, як Україні довелося зупинити роботу частини підприємств через брак електрики. Зростання цін на газ може призвести до продовольчої кризи в ЄС. За даними Світового банку, добрива подорожчали майже вдвічі за останній рік, а третина європейських заводів із виготовлення добрив та аміаку вже або закрилися, або тимчасово скоротили виробництво. Тож через це самі продукти теж можуть значно додати у вартості. Як утримати ціну на добрива та водночас на харчі, у ЄС уже почали розробляти план. Про це заспокоїв комісар із питань сільського господарства Януш Войцеховський. Назад до ядерної енергетики. Низка країн ЄС закликала Брюссель оголосити ядерну енергетику зеленою, аби бути не такими залежними від російського газу та уникнути зростання цін на комунальні послуги. Висунула ініціативу Франція, і там уже оголосили план дій. Докладніше Олена Абрамович. До 2035 року Франція закриє 14 реакторів і на третину скоротить використання ядерної енергетики. Такі обіцянки 4 роки тому на початку свого президентського терміну виголошував Еммануель Макрон. Та газова криза в Європі внесла свої корективи. Через 6 місяців у Франції розпочнеться нова передвиборча кампанія, і тепер Макрон презентує діаметрально протилежні плани – зробити Францію великою знову завдяки мирному атому. Ми повинні підготуватися до проривних технологій і до глибокої трансформації в ядерній галузі, того, що ми називаємо маленькими модульними реакторами. Маленькі реактори простіші у використанні та безпечніші. І саме безпека є ключовим моментом у ядерній дискусії. Також маємо поліпшити технології для утилізації ядерних відходів. Франція завжди була європейським лідером у ядерній енергетиці. Атом забезпечує 70% електроенергії в країні. Проте після аварії на японській станції у Фукусімі 2011-го та через величезні витрати на будівництво нової станції в одному з французьких регіонів, національна гордість за ядерний потенціал Франції була підірвана. Макрон тепер намагається її відновити. За атомом майбутнє вирішили в Парижі. Недарма ж Австралія нещодавно відмовилась від французьких дизельних субмарин на користь атомних американських. Стратегія Франції до 2030 року – підвищити якість виробництва, рівень життя, краще розуміти світ, а також прокладати шляхи до більшої незалежності на французькому та європейському рівнях. У розвиток атома найближчим часом Париж інвестує 1 мільярд євро. Франція хоче переконати Брюссель внести ядерну енергетику до переліку зелених. Таке звернення разом із Парижем підписали ще 9 країн. Фінляндія, Румунія, Чехія, Словаччина, Хорватія, Словенія, Болгарія, Польща та Угорщина. Зовсім інший курс має Німеччина. Там навпаки останнє десятиліття відмовлялись від атомної енергетики. Проте усім зараз доводиться переглядати свої пріоритети.
Ціни на електроносії сьогодні майорять у заголовках ЗМІ в усіх країнах ЄС. Усюди люди запитують, чи зможу я оплатити свій наступний рахунок. Скільки це триватиме? Що із цим робити? І їхнє занепокоєння виправдане, адже попереду зима, а тарифи за електроенергію найвищі за останні 10 років. У Єврокомісії закликали негайно знизити податки на електроенергію та запровадити субсидії для малозабезпечених. Заходи потрібно вживати уже, інакше дорогі енергоносії спровокують зростання цін на харчі, що може призвести до економічної кризи, побоюються в Брюсселі. І тут прихильники ядерної енергетики наводять вагомий аргумент. Атом стабільніший за вітрові та сонячні електростанції, і з ним таких криз буде легше уникнути. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І попереду не просто зима, навіть дорога зима. Жителів Німеччини вже попередили, слід готуватися до здорожчання комунальних послуг. Наскільки зростуть тарифи на опалення та електроенергію цієї осені та зими, і як уряд планує підтримувати незаможні родини, розкаже Тетяна Логунова. Газ, електрика і пальне. У Німеччині підскочили ціни фактично на всі енергоносії. Абстрактне подорожчання газу та нафти на світових ринках вже відчули на власній кишені і побутові споживачі. Німців попередили, цієї зими рахунки за комунальні послуги будуть більшими. Панікувати не слід, але привід для занепокоєння вже є. Адже цифри на енергоносії істотно зросли за останній рік. Нафта на світовому ринку здорожчала удвічі, газ утричі. Звісно, для побутового споживача цей стрибок цін не буде таким відчутним, оскільки діють довгострокові контракти, які уповільнюють подорожчання. Водночас багато постачальників газу вже підвищили тарифи для клієнтів, і ця тенденція може зберегтися і наступного року. Цифри, які німці побачать у річних рахунках за тепло та електроенергію, вже спрогнозували експерти. Якщо люди не зменшать споживання, то за опалення доведеться сплатити на 200-300 євро більше, ніж торік. Ще на 100 здорожчає електрика. У німецьких ЗМІ нині багато порад, як заощадити цієї зими. Експерти рекомендують ретельно порівнювати ціни різних постачальників тепла та електроенергії, що працюють на ринку. І в разі наявності привабливішої пропозиції негайно укладати нові угоди. Вмикати опалення лише в тих кімнатах, де сім'я проводить більшість часу. І прогрівати приміщення максимум до 20 градусів. А ще утеплювати вікна та двері і користуватися енергоощадними лампами. А політиків закликають терміново розробити програму підтримки родин, які отримують соціальну допомогу від держави. Ми вимагаємо, щоб уряд подбав про родини з низьким рівнем доходів. Вони не мають сидіти в холоді. Треба збільшити соціальну допомогу, щоб люди були в змозі сплачувати рахунки і їм не відімкнули опалення чи енергопостачання. Від нового уряду, який нині формується, чекають також інвестиції в енергоефективне будівництво та розвиток відновлювальної енергетики, що дозволить зменшити залежність від постачання газу та нафти. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І тим не менше, не все так погано. Перші в світі потяги з автопілотом створили теж у Німеччині. 4 транспортні засоби почнуть випробовувати в Гамбурзі вже в грудні. Потяги вважають екологічнішими та навіть пунктуальнішими за звичайні. Німецькі вагони інтегровані в систему залізничних перевезень, тому спеціальних колій для них не потрібно. Нові поїзди працюють автоматично, але машиністи про всяк випадок перебуватимуть на борту. А от німецька компанія «Волокоптер» провела у Гамбурзі публічні випробування повітряного таксі, щоправда, вантажного. Безпілотник здатен транспортувати контейнери будь-якого розміру до 200 кілограмів заважки. Сам дрон має діаметр понад 9 метрів, а висоту – 2. На одному заряді машина може пролетіти аж 40 кілометрів. Компанія передбачає, що такі безпілотники використовуватимуть, аби доправляти важкі пакети у віддалені місця або ж транспортувати громіздкі деталі на будівель. Майданчики. І на цьому випуск завершено. Мої колеги вже готують для вас подробиці. Вони будуть в ефірі рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.